Всім привіт! З вами Деніс Френлі. Коротше, у 2015 році я створив канал Bruno Giornaldo на Ютубі. Ну що ж, давайте зробимо реакцію на них. Ви ж нових серій чекали більше, ніж моїх відео. Хе-хе, не треба брехати. Давайте подивимось. Ну, коротше, перша серія. Жувальна гумка. Пауза. Як він швидко надув жуйку. Ну тут типа у Bruno Giornaldo появилась ідея, і він іде в супермаркет. О, купив жувальну гумку. Не питайте, чому так убого намальовано, просто мені тоді було 14 років. Як ви розумієте, я ще так не дуже добре вмів малювати. У пейнті. Хе-хе. Всі у пейнті тоді, думаю, малювали. Так, все, продовжуємо. Це типа його... Ха! Як його все реалістично обжарилось. Сонячний удар його обжарив. Типа він... Як то? Типа він обгорів. Мав обгоріти. О, типа буря. Дощ пішов. Парасоль. Думаю, якби я не сказав, що це парасоль, ніхто б мене не зрозумів. Все, останнє. Йой. Сіханув. Так, виднаю. Вообще на нього не похоже. Якщо той чувак жовтий зробив себе, і в нього вийшло, то у Bruno це точно не вийшло. Він якогось... Цей чувак похожий на той, що з реклами Містер Пропер. Це на цього похожий, цього, що я намалював. Тільки він був без окулярів. Ну, але щось получилось. А, сказав, що типа да, лайк поставив. Ну і кінець. Не питайте мене, хто такий Фіс Патрік. Я просто придумав для приколу якогось Фіс Патріка. Напевно, це був Патрік. Це просто взяв... Патріка з губки Боба і придумав якогось Фіс Патріка. І виходить, що цей мультик зробив... This is Patrick! Зробив Патрік. Ну, не знаю. Не хотів палитися, просто я туди не знімав ніякі відоси на Ютуб, не викладав. І це відоси були ВКонтакті. І тому я не міг написати своє ім'я. Тому я якогось Патріка придумав. Добре, поїхав. Яка музичка весела. Поїхали, друга серія. Друга серія. Так? Ну що ж, давайте... Ну що ж, давайте подивимося другу серію. І так, друга серія. Так. Ля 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 ля